В Україні продовжується негода. Рух вантажівок обмежили у 3 областях. А на Рівненщині взагалі трасами державного значення може просуватися лише спецтехніка. У Чернівецькій області досі немає проїзду по 7 дорогах місцевого значення. Рятувальники вже витягли майже 500 легковиків. Усього за час негоди від снігових заметів звільнили більше 1000 одиниць техніку. Лише карет швидкої – 50 та 44 автобуси. Через складні погодні умови затримуються поїзди, пасажирів пересаджують у потяги далекого сполучення. Значного снігопаду, за прогнозами синоптиків, сьогодні слід чекати і у північних областях. А вже з наступного тижня в Україні істотно похолодніше. Температура опуститься до мінус 30 вночі.